Про волонтерство, культурне та книжкове життя Луцька будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Елла Яцута, засновниця літературного фестивалю «Фронтера», волонтерка. Вітаю тебе сьогодні у нашій студії. Привіт. Фестиваль мав відбуватися в червні, тобто зараз в травні мала б відбуватися активна підготовка до фестивалю. Його, наскільки я розумію, не буде цьогоріч. Будете чекати перемоги? Чи раніше відбуватиметься він? Насправді не готова сказати, тому що ми офіційно його ще не скасовували, хоча вже багато літературних музичних фестивалів скасували, і ніби здавалося б, що очевидно, що все повинно бути відмінено до перемоги. І ми теж неодноразово говорили, що час літератури і всього іншого буде вже тоді, коли ми всі цю перемогу відсвяткуємо, будемо готові повертатися до звичного життя. Але я думаю, що «Фронтера» буде, можливо, не як фестиваль, можливо, як в якомусь зовсім іншому форматі. Але те, що література, музика повинні все одно бути присутніми з нами, я в цьому більш ніж переконана. І от з кожним днем цієї нової реальності розумію все більше і більше, наскільки насправді це людям потрібно. Тому не хотілося б зараз говорити, що «Фронтера» буде цього року або наступного, або там десь колись. Хочеться знати, що вона точно буде і щойно з'явиться можливість, аби ми могли зібратися великим натовпом людей, то ми цією можливістю скористаємося. А що мене, в принципі, наштовхнуло на ідею нашої розмови, це те, що десь в Фейсбуці хтось написав, що минулого року «Фронтеру» зорганізовували онлайн. Можливо, так само буде і цього, коли можна буде прийти, а десь там письменники до нас будуть доєднуватись. Бо ще ж не кажуть, скасовуватимуть, не скасовуватимуть. І я подумала, що, можливо, такий шанс теж є. Я думаю, що всі шанси є, тому що ми про це з моїми колегами постійно говоримо, якось повертаємо. Ну, навіть не постійно, ми перший місяць-півтора після 24-го взагалі ні про що інше, окрім подій теперішніх, не говорили. Але зараз це витає в повітрі. Тим більше, що наша ангарівська, скажімо так, частинка організували музичну сцену, де виступають музиканти на вулиці Лесі Українки, збирають гроші. І мені насправді весь час хочеться, щоб я весь час думаю про те, що а може варто прийти митцям почитати віршів чи поговорити трохи про нові книжки. Бо треба. Ось, нас минулого року «Фронтери» не було, ми якраз її перенесли на червень, бо думали змінити її і зробити зовсім в іншому форматі, ми придумали, який він буде. Ну, тепер треба вигадувати щось нове, але якраз в коронавірусний такий вік, в жовтні 20-го року, тоді вона була така напівонлайн, бо офлайн. Ось, бо в нас була для обмеженої кількості людей можливість прийти і наживо почути авторів. Тому я думаю, що точно якийсь варіант ми вигадуємо. Я знаю, що мої однофронтерівці настільки божевільні, що просто так вони не здадуться, щоб щось не провести. Про однофронтерівців і тим, чим займаються, бачила, що зараз займаєтесь збором книг і відправляєте їх до Польщі, українських книг. Скільки вже вдалося перевести, як це відбувається, куди їх приносити? З цим до мене звернулася наша комунікаційниця «Фронтери» Анна Якименко-Поліщук. Вона з ще однією блогеркою з Рівного, Юлька Читулька в Інстаграмі. Вони вирішили, я не знаю точно, чи це з бібліотеки до них звернулося, здається, що так, з Варшавської, бо Юля якраз зараз у Варшаві. І там ми всі знаємо, що в Польщі зараз дуже багато українців, дуже багато дітей, батьків з дітьми. Ось, і якраз виникла така нагальна потреба в українській книзі, це мене дуже тішить. От, що спочатку думали про те, що треба забезпечити книжками дітей, а вже потім почали говорити про те, а давайте ви дасте ще і книг українських авторів. Ось, і дівчата зорганізувалися, ми з цією командою, звісно, долучилися, скільки це можна, інформаційно, почали посеред своїх друзів збирати. Зараз акція набула, як на мене, вже досить великого розмаху, передали вже понад 200. І Аня розповідає, що в неї телефони, месенджери зриваються, люди хочуть передавати ще книжок. До нас, до речі, днів 3 написали з Відня. Там теж є організація, і вони кажуть про те, що в Відні теж багато українців, і до них приходять там діаспоряни. Ось, до них приходять і говорять про те, що чи можна у вас взяти книг українських авторів. А в них
таких раніше багато не було. Тому зараз ми вже будемо збирати і для Варшавської бібліотеки, і для Відня, ось для тих українців. І що добре, це те, що люди не тільки наші передають, а те, що там читають. Бо нам ці варшавські бібліотекарі постійно звітують умовно і кажуть, показують фотки з пустими полицями. І говорять про те, що книжок треба ще більше, бо приходять щодня і беруть. І дитячі, і дорослі. Це означає, що українці все ж таки, де б вони не були, але нація, яка читає. А в Україні зараз читають? Чи все-таки попит на книгу трішки знизився? Мені здається, очевидно, що зараз попит на книгу знизився, і зараз всі видавці говорять про те, що купують люди значно менше, і це зрозуміло, і це в цьому випадку абсолютно не провина тих, хто не купує або не читає. Я сама, на жаль, дуже важко повертаюсь до читання, просто тому, що ніяк не можу зосередитись на цьому процесі. Тому, напевно, чи не перший раз в своєму житті я зізналася, що довгий період часу якби не читала. Ось. Але я переконана, що це тимчасово, і ми до цього повернемося, і знову відкриються всі книгарні, бо не всі, далеко не всі працюють і мають змогу працювати. І багато каналів було зруйновано продажу книжок, навіть не так продажу, як логістики, бо є і склади, які були розбомблені багатьох видавництв і друкарень, і довгий час не працювали будь-які можливості передати книгу те чи інше місто. Зараз я стежу за сторінками видавництв і бачу, що вони потихеньку повертаються до життя. Тим більше є ж проблема не лише в тому, що там люди купують чи не купують, а в тому, що банально немає можливості навіть зараз друкувати книги в тому в Україні, в тому об'ємі, в якому раніше. Тобто навіть цей, якби попит і був, то й пропозиція зараз трішки зменшилась. Ну, але це все, я думаю, проблеми робочі, скажімо так, робочі проблеми, які ми всі залагодимо. Просто я була в книгарні кілька днів тому, хотіли всі книгу про Черчилля, хотіли всі книгу про Орвела, хотіли всі книгу про там Маргарет Тетчер, питали, чи така є, давайте нам ще щось про Ангелу Меркель. І я зрозуміла, що, значить, є якась така певна все-таки література, яка є дуже виграшною станом на сьогодні. І от в книгарні сказали, ну, нема книг, закінчились, не довезуть. От, наприклад, про Черчилля сказали, все, вже не довезуть, вже нема. Тобто, все-таки, якась та література зараз дуже активно продається, яка, можливо, десь раніше була не така популярна. Ну, це звичайна річ, тому що кожного разу є хвиля на щось. Це як буває момент, коли є пісня, яка заполонює усі ефіри, от так само і книжки, що кожного разу є якийсь попит на літературу. Оцей попит на Орвела, мені здається, з кожною якоюсь хвилею російської агресії, чи в 14-му, чи зараз з'являється. От мені подобається, що люди почали звертати увагу і на інші книжки, там такий приклад, як про Черчилля, або ще якусь літературу, чи біографічну, чи таку історичну. Тобто ту, де треба самому сісти, заглибитися в питанні і розкласти по поличках, так, а не скористатися тим, щоб хтось пояснить, чому це щось відбулося таким чином. І рада, що ці книги є. Я читала про те, що Віват намагається додрукувати свої книжки, щоб вони знову з'явилися на полиці, і лабораторія, бо це якраз цих видавництв книжки. Ну, коли в них з'явиться ця можливість, не знаю, але тим, що ми підтримуємо свої гривні їх, я думаю, вони додрукують. Що дуже дивно було для багатьох людей, от знову ж таки, з розмов в соціальних мережах, що багато хто не знав, що досі російська книжка продається в Україні, і вона може там до 24 лютого могла легесенько собі тут вестися, між тим, що могла бути якихось там пропагандистів книжечки, і вони запросто були на полицях книгарень. Чому так трапляється? В Україні дуже часто із багатьма речима, що щось має трапитись, от, не знаю, бомби починають летіти, ракети, і тільки тоді ми розуміємо, що, напевно, російська книжка не має бути на полицях. Чи от, наприклад, як ми нещодавно робили сюжет, що в Ковалі бібліотеки всі російські книжки починають десь там прибирати з полиць. Чому тільки зараз? Мені здається, це якась людська природа. От поки вже до тебе в хату не прийдуть і скажуть, що ось це погано, то ти про це якось не будеш задумуватися. Завжди
от є питання не на часі. І коли вже багато ж років, ну 8 років триває війна, так, і багато хто говорив про те, що російська книжка не повинна продаватися в Україні, що це пропагандистська література, з якого погляду не глянь. І вони все одно були присутні і у великих книжкових мережах, і на великих книжкових сайтах. І про це, як мені здається, трубили кругом, ну але всі ми живемо в своїх бульбашках. Тому на широкий загал ці скандали не виходили, зараз вийшли, на жаль, що таким чином. Мені би хотілося сподіватися на одне, що люди, що людська пам'ять знову не виявиться короткою, і коли ось ця теперішня хвиля спаде, і, я сподіваюся, перестануть летіти ракети і бомби, що люди все-таки згадають, що російська книжка не повинна там лишитися, і що їх якби під корінь, але винесуть звідси. Ну, бо можна пройти рік-два, і потім, я сподіваюся, ми не будемо їх бачити знову. Я дивилася сюжет з марафону, де була бібліотекарка якоїсь харківської книгозбірні, і вона розповідала про те, що от є певна кількість книжок, які російською перекладені, українською їх немає, і от поки що їх залишать. Ми розуміємо, що ринок в Росії, він там набагато більший, аніж у нас, але чи є дійсно оця така велика прірва серед того, що там друкують суттєво більше і більше перекладають? Я би сказала так, ця прірва була, звісно, була, тому що наш ринок молодший, і був менший, буде більший. Я оптимізму не втрачаю. Але насправді все більше і більше в Україні за останні роки з'являлося перекладів. І якби Росія нам зараз не завадила, то ця тенденція би далі розвивалася, і мені вже, наприклад, мені вже важко було знайти якусь книгу, яка є в перекладі російської і немає в перекладі української. Ну, от, треба пошукати. Нехай ця бібліотекарка би назвала ці позиції, було б цікаво послухати. От, але є ще один момент, і про це теж насправді дуже мало хто знає. Російський переклад в більшості випадків страшенно неякісний. Тому що наш ринок український ось такий молодий, і в нас теж були не завжди переклади хороші, але в цьому от наші там аудиторії, люди, які купують книжки, слава Богу, дуже активні. Коли вони десь бачать щось не ок, вони відразу про це починають писати в соцмережах, коментувати видавництвам, дзвонити і говорити, ось тут зробили недобре. Тому наші переклади ті, якими справді хочеться пишатися. А в Росії, от я люблю стежити за дописами Андрія Бондаря, і він неодноразово там писав в себе в соцмережах про те, як коли перекладаючи якийсь текст, він каже: «Піду гляну, який там в Росії». І він говорив неодноразово про те, що в тих перекладах часом немає цілих розділів в книжках. Тобто, і знову ж таки, це часто трапляється через певні пропагандистські речі, коли Росії невигідно, щоб ось це з'являлося в них в текстах. Тому варто задуматися, чи, можливо, варто краще вивчити якусь мову, або почекати кілька років прочитати цю книжку в українському якісному перекладі, ніж скористатися з того, що є. Це як з фільмами, до речі, так само набагато крутіші українські переклади, аніж російські. Гаразд, ще одна така тема, яку нині дуже активно обговорюється, те, чи потрібно вивчати російську літературу в школах, чи не потрібно, чи все-таки це ж світова класика, спадщина, як багато хто говорить. Що думаєш стосовно цього? Що думаєш щодо цього? Ну, перше, російська література – це іноземна література. І мені хочеться, щоб це запам'ятали. Якщо ті люди, які так активно і, я не знаю, гнівно захищають присутність російської літератури в українському просторі, то мені би дуже хотілося запитати, чи вони так само активно і добре ознайомлені з класикою польської, британської, американської літератури чи будь-якої іншої. Чому саме російська повинна бути, а ті не заслуговують такої уваги? Це перше. А друге, мені би дуже хотілося теж, щоб от є золотий канон. Це список літератури, список класики, який, як вважається, тобто перелік книг, які є найкращими, да, які повинна прочитати кожна людина, яка себе поважає. То ось мені цікаво, чи ці люди прочитали весь цей канон, чи тільки російські імена, і чому би їм не направити всю свою енергію в те, аби українська книга була настільки присутня в Україні, як вони хочуть насадити нам Велику Руську. Я боюсь, що вони стільки українських імен не назвуть.
і інших літератур теж. То треба вивчати в школі російську літературу чи ні? Я не назву невігласом людину, яка не читала російських авторів. Точно. Я думаю, що ми нічого від цього не втратимо, якщо не будемо її вивчати. Гаразд. Вже змінимо тему про інше. Знаю, що дуже багато співаків, та зрештою навіть ті, хто були у нас в студії, лідер гурту «Фіолета», він казав, що дуже дивно от відреагувала українська музична культура на те, що відбувається нині в Україні. І є в нього якісь такі двоякі на це реакції, двоякий фідбек. Як ти можеш охарактеризувати те, як от культурна сфера, літературна відреагувала на війну? Бо мені здається, що тут так одразу свою позицію кажу, що мені здається, що вони набагато якось активніше і якось органічніше в це вплилися, в цей контекст новий після 24 лютого. Мені здається, що літературна спільнота завжди була дуже активна в тому, аби не те, щоб протистояти російській культурі, а напевно так, щоб протистояти, не те, щоб більше була присутньою українська книга. І зараз я стежу за тим, з ким, кого ми запрошували на фронтеру, з ким добре знайома, з ким багато років, чиї презентації книг ми організовували в Луцьку, і я дуже тішуся, тому що це люди, які пішли воювати, пішли волонтерити, це ті, які поїхали там за кордон, але продовжують далі насаджувати українську культуру і говорити про неї. Тому я би не назвала зараз якогось імені, от в чиїй позиції я розчарувалася. Навпаки. Але знову ж таки, ці всі люди, які робили це з 14-го року, не от з 24-го. Можливо, 24-го вони почали от воювати і волонтерити, трохи не займатися, скажімо, своєю профільною діяльністю, так? Але в своїй позиції вони непохитні, і я пишаюся тим, як спостерігаю, як письменники збирають кошти на автівки, або там доставляють кудись медикаменти, або захищають своє місто, допомагають всім, то я тішуся і думаю, я не завжди їм, практично ніколи їм там не пишу, бо я розумію, що всі ми зараз дуже зайняті, але стежу за їхніми сторінками, переглядаю, згадую, як вони приїжджали до Луцька, якісь наші спільні розмови, як вони тут розмовляли з аудиторією, і знаю, що дуже рада, що ми з ними знайомили лучан, і зараз от ними можна пишатися. Після 24-го числа твоє життя повністю змінилося, ти присвятила себе волонтерству. Розкажи про це детальніше. Чим саме твій напрям конкретно? Ми в волонтерському штабі «Ангар» займаємося досить різними напрямками. Стосовно мого, то це якраз закупівля різних тактичних речей для військових. Це для мене абсолютно нова сфера. Ось, тому що 24-го я прокинулася з думкою, відчула цю думку дуже яскраво, що я не готова виїхати абсолютно. І я точно мушу тут лишитися, і я мушу щось робити. І ми зібралися тоді з Ігор Мидер, і з «Підружність Волинь» Оля Валяник. Вони перші, я потім долучилася трішки там за наступний день, здається, що от чим ми можемо бути корисні. Ми тоді ніби кинулися допомагати всім, але зараз за оці 2 місяці вже повністю кожен блок, кожна людина в нас в ангарі знає, хто чим займається. В нас є такий міжнародний відділ. І наше якраз завдання перше – це знаходити тактичні речі, тому що більшість із них в Україні немає. Їх треба купувати за кордоном, в Європі, навіть в Америці. Мені нещодавно закинули, що ви погано справляєтесь своєю роботою, бо ви турнікети купували в Флориді. І я кажу, повірте, ми вже все в Європі, що можна було витягнути, там ми і інші волонтери, ми вже все витягнули. Якщо ми купляємо їх у Флориді, то означає, що ми добряче перед тим порахували, чи це буде вигідно, і знайшли можливості, як там зекономити на доставці чи ще якихось речах. Ми це вже знаємо, ми знаємо, як щось швидко дістати, тому що все, що треба військовим, воно все потрібно на вчора. І коли ми отримуємо якийсь запит, то ми беремо його в обробку миттєву і шукаємо можливості, як швидше, щоб воно не надійшло туди, куди воно військовим потрібно.
Це такий перший напрямок. Другий – це шукати допомогу за кордоном, якісь фонди або грантові кошти, або благодійників, які готові допомогти фінансово або медициною, або продуктами для того, аби ми могли тут забезпечити цивільних, які, на жаль, або не мають можливості на елементарні базові продукти харчування і речі гігієни. Ось, і ми це все тут акумулюємо в ангарі, і далі мої колеги розподіляють відповідно до запитів, які нам надходять. Станом на сьогодні, що найбільш потрібно? Гроші. Тому що, поясню чому, ми знаємо вже, що треба саме купувати. І часом буває важко пояснити людям, які живуть в Європі або ще десь, які не стикалися з подібною ситуацією, що саме потрібно. А ми вже розуміємо. Ми знаємо, які продукти краще закупити, які медикаменти краще закупити, або речі для військових, їх ми тільки за кошти можемо Тому якщо там є вибір, чи щось десь в Європі накупляти ящиками, чи нам допомагати кошти, то ми точно ними розпорядимося ліпше і те, що негайно потрібно. Якщо ні, то медикаменти медикаменти і продукти тривалого харчування. Чи зараз зменшилася допомога? Зберігання, перепрошую. Розумію. Чи зараз зменшилася допомога? Бо розуміємо, що спочатку, там перший місяць, вона була дуже активна і міжнародної спільноти. Чи зараз все-таки, от якщо ми говоримо про цей міжнародний відділ, чи зараз вона трішки зменшилася? Зменшилася, і це не лише мої слова, це розуміють всі волонтери і відчувають. І ми до цього насправді були готові, тому що перший період всі уявляли цю війну, цю її фазу, як такий спринт. Ми зараз швиденько все віддамо, швиденько переможемо, повернемося до нормального життя. Тепер ми розуміємо, що це марафон, що це все надовго, і ми повинні кожен день отак от вперто йти до цієї перемоги, на жаль, до якої, напевно, ще дуже не скоро. Ось, але відповідно через це люди менше донатять, тому що і перша фаза спала. Можливо, в когось із європейців, скажімо так, в них вже інші якісь проблеми. Є люди, які банально втратили роботу, або вони розуміють, що їхні статки дуже скоротилися, і вони не мають можливості так допомагати, як допомагали раніше. Ми це прекрасно розуміємо, тому жодним чином там це не є закидом, або не треба це дивитися негативно. Тому, розуміючи це, ми зараз просимо продовжувати, звісно, жертвувати кошти в міру своїх можливостей, але намагаємося шукати все більше і більше там тих самих грантових коштів за кордоном. Тому що розуміємо, що вони все одно будуть надходити і будуть надходити, напевно, навіть більше, але вже не просто там волонтерам в руки, а через різні конкурсні програми, щоб вони, тому що європейці повинні знати, кому вони дають ці кошти, як вони будуть розподілені. Ну, тому, знову ж таки, ситуація, до якої ви були готові і з якої зараз працюємо. Вчора на сторінці Зої Казанджи, якщо не помиляюся, прочитала про те, що волонтерство – це от люди сприймають дуже часто, коли там вони перераховують якісь там чи суму грошей, чи щось приносять, як от велику пожертву, ще щось таке. І от вона розповідала про те, що її це трохи обурює, тому що це ж інвестиція в нашу державу, це ми теж працюємо на своєму фронті, по-іншому бути не може, і ніхто цього так не розглядає. Волонтерство для тебе, як для людини, яка вже цим займається 70 з лишнім днів. Що воно? Напевно, зараз моя особиста потреба. На жаль, я не маю можливості допомогти фінансово. Тому що, оскільки всі мої проекти, якими я займалася, були пов'язані з сферою культури, яка тимчасово на паузі, от я не можу організовувати великих фестивалів або ще чогось, то, відповідно, я зараз не маю жодних можливостей певним чином заробляти. І не можу донатити на ту саму армію чи якимось іншим чином. Тому, умовно, я допомагаю нашій країні зараз своїм часом, своїми знаннями, там, вміннями менеджерити проекти, своїми контактами і ось цим. Хто може працювати на нашу економіку, повинен працювати на нашу економіку. Мені, як ніколи, здається, що зараз важливо, що б ви не робили.
хто працює на інформаційному фронті, це мега важливо, тому що зараз повинні про Україну говорити на регіональному рівні, на всеукраїнському рівні, на міжнародному рівні, просувати ті наративи, які нам вигідні, а не Росії. Хто може працювати і заробляти гроші, і крутити нашу економіку, повинен це робити, тому що війна – це дорого, і це вже, я сподіваюся, зрозуміли всі. Хто не має можливості ні першої, ні другої, там волонтерить або допомагає евакуйовувати людей, не знаю, допомагає добрим словом, чим завгодно. Але кожен з нас зараз може мати цю нішу, і я в жодному випадку ніколи не скажу, що із цього є важливішим. Там до мене приходив знайомий, і він такий, ну, якось перший час дуже, ну, був засмучений через те, що каже, я от не можу волонтерити. Я приходив кілька разів, але, ну, от в мене є робота, я не можу бути з вами цілий день. А я казала, і не треба, нас тут вистачає, ти маєш роботу, ти кожного там тижня донатиш нам гроші, це величезна просто участь і допомога, все, ну, не вимагай від себе більшого. Дякую за цю розмову. Хочу завершити тим, аби кожен працював на своєму фронті, і тоді ми разом обов'язково переможемо. Дякую тобі ще раз, дякую, що знайшла час і прийшла сьогодні до нашої студії. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею сьогоднішнього ефіру була Елла Яцута, засновниця літературного фестивалю «Фронтера», волонтерка. Залишайтесь з 12-м каналом, все буде Україна.